Шик та блеск навели активісти і на Сабарові. Тепер там стоять сміттєві баки, а біля міської ГЕС височіє двометровий напис «Не смітити». На генеральне прибирання закликали через інтернет, яких зусиль вартував суботник, розкаже Лариса Бондар. Величезний напис «Не сміти» височіє на одному з пагорбів Сабарова. Літери по 2 метри. Їх з деревини вирізали, змонтували і встановили прихильники чистоти. Напис світиться вночі, адже пофарбований люмінесцентною фарбою. Люди зазвичай вже з цих посиділок таких розходяться в темну пору доби. Так світящийся напис буде їм нагадувати про те, що треба забрати сміття з собою і донести до смітника. Те, що відпочиваючі залишили ще минулого року, активісти позбирали та вивезли. Жартують, тепер можуть писати дисертацію про пікнікові вподобання вінничан. Переважно знаходимо бутилки від пива, від горілки, від вина, шампанського. Можна навіть зробити статистику, яку горілку полюбляють українці, провести по простим пляшкам. Все розсортували по окремих пакетах – пластик і папір в один, пляшки у інший. Охайники їх здадуть, а виручені гроші витратять на добру справу. Ми хочемо показати, що сміття треба сортувати, його можна здати. І на вилучені кошти ми хочемо допомогти притулку для тварин. Дмитро Толчаков – програміст. Про суботник дізнався через інтернет. Прихопивши необхідний інвентар, хлопець, не роздумуючи, долучився до толоки. Останнім часом, в зв'язку з подіями в країні, хочеться більш активно проводити якусь громадську діяльність безоплатно, від душі. І в зв'язку з цим виявилися вільні вихідні, і треба їх провести з користю. До прибирання з задоволенням приєднувались і перехожі. До душі ідея прийшлась молодим матусям, які щоденно з візочками гуляють по набережній. Поки дитина спить, ми будемо прибирати. Всілякого непотребу на Сабарові активісти наскладали 600 мішків. Наступними вихідними разом з управлінцями мерії продовжать генеральне прибирання міста. Лариса Бондар, телеканал «Віта».